кордон Росії з Казахстаном. Всі бігуть з Росії. А це російсько-монгольський рубіж. Гігантська автомобільна черга на сухопутному кордоні РФ із Грузією. Люди стоялись почти, можна сказати, сутки. Ні, це всі поспішають не на оксамитовий сезон. Це так росіяни тікають із вітчизни-матушки від мобілізації. Охочі перетнути грузинський кордон напередодні вишикувалися у 8-кілометрову чергу і з'єднали своїми автівками два села, пишуть користувачі у соцмережах. Аби швидше вислизнути з Мордора, один з патріотів поділився лайфхаком. А якщо ти на самокаті, або велосипеді, або на роликах, то ти становишся в перший ряд. Сразу же подходишь и проходишь границу. Соответственно, единственное, что нужно будет сделать, это пройти 8 километров. Проехать, пройти вот сейчас, вот таким вот образом. Причому придбати двоколісний транспорт можно просто на кордоні. Кому нужны самокаты, пишите, подвезем. У російських соцмережах заявляють про 50-кілометрові черги на деяких КПП між РФ і Фінляндією, а ще про відмову пропуску. Утім, фінська влада ці повідомлення спростовує. Країна залишається єдиною в Євросоюзі, яка вільно дозволяє перетнути свій рубіж громадянам РФ із шенгенськими візами. Порівняно з минулим тижнем трафік збільшився. Якщо ми поглянемо на вчорашній день, наприклад, там було понад 1000 вихідних і вхідних автівок. У порівнянні з минулим тижнем було 4000 перетинів, а вчора зафіксували понад 5000. Водночас у Єврокомісії готуються представити спільну позицію щодо запитів на в'їзд до ЄС від росіян, які тікають світ за очі від мобілізації. Держави-члени, на думку регулятора, мають оцінювати кожен конкретний випадок. Та влада Німеччини вже заявила, що готова надати притулок росіянам. Кожен, хто сміливо виступає проти режиму президента Володимира Путіна і наражає себе на велику небезпеку, може подати заяву про надання притулку в Німеччині по причині політичного переслідування. При цьому Німеччина доєдналася до спільної заяви Великої Сімки з розсудом мобілізації і погрожує за неї новими санкціями. Відреагував на рішення Путіна і президент України. Російське рішення про мобілізацію – це відверте визнання, що їхня кадрова армія, яку десятиліттями готували до загарбання чужого, не витримала і посипалась. І тепер через мобілізацію війна Росії проти України для більшості громадян Росії – це не щось там на ТБ чи в інтернеті, а те, що зайшло в кожний російський дім. Поки країни Заходу вирішують долю російських уклоністів, ті тікають у дружні безвізові країни. У міжнародних терміналах Москви величезні черги на рейси за кордон. Переважна більшість пасажирів – чоловіки. Кому менше 35 років, мають пройти співбесіду перед паспортним контролем. За даними ЗМІ, найчастіше питають про таке. Коли купив квиток? Чи є зворотній? Мета поїздки? Чи служив у армії? Яка причина, якщо не служив? Чи збираєтесь повертатися? Після підписання Путіним указу про часткову мобілізацію, росіяни за кілька годин розмили всі квитки на міжнародні авіарейси до безвізових для них країн. А нові квитки тепер коштують подекуди півмільйона рублів. Тож мобілізація по-російськи йде повним ходом. І поки в Москві і Пітері вручають повістки на кожному розі, в Буряті, наприклад, їх приносять додому, навіть вночі. З воєнкомату прийшов. Я прийшов по розв'язку. Добре, тепер. Повістку, зокрема, вручили батькові 5 дітей, який ніколи не служив, жаліється його дружина. Вона записала звернення, яке стало вірусним в мережі. Я розумію, що у нас плани. Нашій республіці треба зібрати 4000 солдат, але якісь параметри, принципи, це частична мобілізація, повинні ж соблюдатися. У теорії так, на практиці принцип один – побільше гарматного м'яса, бо у планах зібрати 1 000 000 солдат. Росіяни в соцмережах жаліються, що воєнкоми приходять і за мертвими, і за чоловіками з інвалідністю. А на Далекому Сході серед мобілізованих росіян уже є перші втрати. Пізді, вже інсульт, ще не доїхали, вже інсульт. Ну і про якість цих вояк говорити не приходиться, бо їхня головна зброя – та, що має 40 градусів. Було
І хоча в деяких регіонах росіяни покірно, хоч і невпевненою ходою, сідають в автобуси, у деяких містах жителі намагаються дати відсіч воєнкомам. І головним ухилянтом виявився Кадиров. Бо заявив, у Чечні мобілізації не було, мовляв, ось план і так перевиконали. Та насправді Кадиров просто боїться протестів у республіці, як от у Дагестані, де люди вийшли до військкомату, а потім перекрили федеральну трасу. А так з представниками військкомату сваряться жінки Кабардино-Балкарії. Російські телеграм-канали повідомляють і про відчайдуху, який вистрибнув з вікна одного з військкоматів Благовіщенська і втік. Тим часом користувачі придумали черговий лайфхак для ухилення. Коротше, б'єте на плечі тризуб зі словами «Слава Україні!». На подив у військкоматі пояснюєте, що ви генетичний українець. На питання, чи готові ви воювати за вітчизну, ухильно відповідаєте. Доїдемо, побачимо. Далі буде купа проблем, але призивати вас не будуть. Жарти жартами, та у деяких регіонах уже два дні палають військкомати. Невдоволені росіяни мобілізували коктейлі з запальною сумішю. Лише сьогодні намагалися підпалити два комісаріати, повідомляє російське опозиційне видання «Медуза». Глобальніше продемонструвати супротив громадян закликають активісти руху «Весна». Нові акції плануються у суботу з 5 години вечора. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».